Змагання з плавання серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату Закарпатського регіонального центру з фізичної культури та спорту «Інваспорт» відбулись в Ужгороді. Тут закарпатські плавці мали нагоду позмагатися зі своїми запорізькими колегами. До нас приїхали декілька днів тому 15 чоловік з плавців з Запоріжжя і запропонували нам провести таку матчову зустріч між закарпатськими нашими спортсменами та їхніми. Так як у нас лишніх стартів не буває, то ми з задоволенням дали згоду. Змагання відбулись на неофіційному рівні. Та боротьба у воді басейну не стала від цього менш видовищною. Адже спортсмени з обох команд уже не перший рік активно займаються плаванням. Мають досвід участі у спартакіадах та чемпіонатах України. Наші спортсмени, спортсменка Іжовська Віслана є кандидатом збірної України «Мастер спорту» і стала призером Кубка України, який у нас проходив, в Кам'янську. Самі ж гості з Запоріжжя на Закарпатті вже не вперше. Беручи участь у всеукраїнських спартакіадах, що проходили в області, плавці цього року вирішили провести тренувальні збори саме тут. За словами очільниці запорізького «Інваспорту», кращого тренування для плавців годі і шукати. У нас появилась идея продолжить вот такой вот учебно-тренировочный сбор именно уже на Закарпатье. И я вам хочу сказать, что дети очень счастливы, нам очень все нравится. Мы приехали и возникла вот идея провести такие соревнования, чтобы наши детки могли еще лучше познакомиться, да, то есть чтобы у них воспитывалась сила духа. Самі ж спортсмени кажуть, зайвих стартів не буває. Особливо, коли готуєшся до офіційних змагань, де боротьба завжди напружена. Я займаюся плаванням вже 6 років. Мої досягнення – чемпіонка України, мастер спорту України і дуже-дуже багато титулів. Що очікую від сьогоднішньої гри, то всі у нас дуже сильні. Так що я буду задоволенням з ними змагатися. Плавання не подобається, тренувальні кожен день, це вже якось ритм життя без цього вже неможливо. Досягнення чемпіону спартакіади, призер спартакіади. Моя мрія – це паралімпійські ігри. Спочатку треба чемпіонат світу, потім паралімпійські ігри. Учасники слідували олімпійському лозунгу. Головне не перемога, а участь. Ну і з користю проведений час.